Жіноче свято вже не за горами, тож у будинку дитячої та юнацької творчості наразі активно до нього готуються. Чим планують здивувати та які творчі сюрпризи презентувати, дізнавалась Вікторія Пальчик. У будинку дитячої та юнацької творчості робота кипить. До свята всіх жінок залишилося кілька днів, тож потрібно встигнути все зробити. Хто ще з подарунком не визначився, пропонуємо повчитися у юних кременчужан робити презенти власноруч. Перш за все, це квіти. Я робила тюльпани мамі на 8 марта. Ось такі. Тільки тут ще будуть лістики. А лістики що будеш робити? Із фетра. Олексій мамі подарунок вже підготував. Втім, без діла не сидить. Я вже зробила мамі на праздник цвіти. Зараз зробила папі на день рождения змію. Поки ще не доділила. Гарна майстриня Даринка вже до Великодня іграшку шиє. З удовольствием прийшла на цей кружок. Зараз я займаюся, шью курочку на Пасху. Дуже люблю шити, хочу стати дизайнером, модельєром по одежді. Інші гуртківці майструють первоцвіти з бісеру. Я роблю з бісера цвіточки. Вони потім будуть прикріплені на восьмерку, на одну, на другу. Це мамі, бабушки будуть. І от лістики теж будуть там. Це буде кілька цвіточків, воно буде все красиво оформлено. При тому дивує різнобарв'я, адже фантазія кожного вихованця бдюту особиста. Діти виготовляють квіти на подарунок ще й з паперу. Мені здається, робити лаванду несложно, але це дуже трудоємкий процес. За заняття ми успіваємо зробити десь 20 штук. У той же час готуються не лише до свята мам, а й до майбутньої виставки мандри. Я роблю глобус, він буде к виставці мандри. Берется квиринговый инструмент, надевается на него вот такие полосочки, скручивается, склеивается и наклеивается на глобус. Звичайно, що головний елемент жіночого свята – вісімка, що символізує дату – 8 березня. Цифру 8 дівчатка плетуть із паперових трубочок. Ми беремо на кончик клея, клей чуть-чуть, і трубочки. Если маленькую сделать, можно вот так оставлять. А если сделать вот как вот эту, надо много трубочек. Первую восьмерку я подарю маме, а вторую бабушке. А співочі дзвінкоголосі смайлики у вітальній подарунковій пісні запрошують всіх малювати свої мрії. Нарисуй этот мир, как захочеш сам. Нарисуй этот мир, традиційно напередодні міжнародного жіночого дня наші вихованці готують подарунки для найдорожчих у їхньому житті жінок, для мам і бабусь. І отримати ці подарунки ми запрошуємо всіх батьків, чиї діти займаються у будинку дитячої та юнацької творчості 6 березня об 11 годині на святковому концерті.